На Бориславській, 37-й номер Бориславський. Там видно шматочок рубіна інтер'я. Ліворуч видно Трускавську фортецю. І будинок Грушевський під нас. Так зараз модно було. Стало давати імена будинку. Внизу мій ротель. І будинок, який так і не добудували, мабуть, вже не добудують, який біля міської ради знаходиться. От праворуч то хижина СПА за кущами, я трошки видно, я думаю, далі будинок буде краще, видно. Зверну увагу, біля смітників зразу буде такий заїзд, кущі, ото хижина СПА. Звісно, до речі, якщо йти на бювет, то краще йти не донизу, а повернути направо, так як ми повернемо. Якщо саме ви на бювет йдете, то краще так йти. Якщо там в центр, до мірготеля, чи борек і п'яна вишня, то краще вниз. А, вулиця Роксолани. Ну, ці будинки, що справа, вони ще на Бориславській, але вулиця вже Роксолани. Ресторан «Веранда». Далі ліворуч, біля багатоповерхівки. Хтось гарні спогади пише про веранду, хтось не гарні. Ну, це справа кожного. Там далі «Маріот» готель. Видно, лівіше теж. Нам мені кажуть, чого не показуєте «Маріот»? «Маріот» у нас неодноразово був в кадрах. Правда, останнім часом з Маріотом якась неоднозначна ситуація. То, не знаю. Та з Бескідом теж насправді така сама ситуація, як з Маріотом. А це праворуч. Хижина СПА. Вхід. Чи тупак в'їзд. Там вона знаходиться, дай. Цікаво, що чи не вперше смітники прибрані. Веранда, ресторан. Поруч новий магазин відкрився з кафе Family. Далі, що було зліва, була Казанова. Стріп-бар, клуб. Боулінг. Ресторація. Ну так, якщо ресторація, то вона Казанова. А якщо клуб, то він Казанова. Якщо бар, то він Казанова. Якщо диско, то напевно воно Казанова. Ліворуч один зі срібних будинків, ну так їх називає забудовник. Ну, теж місточок, фонтан колись був. Колись було зовсім інакше. Ну, так, вулиця Роксолани, тут теж ці всі будиночки праворуч, ви бачите. Справді всюди тут здається житло. Станом на зараз, я розумію, ніхто його не орендував, тому воно так, такий вигляд має. Далі рубін було видно. Шматочок.
на горизонті вулиця Суховоля. Ми виходимо на вулицю Суховоля. Можна пройти через Кришталевий палац, вийти зразу на бювет. Можна прогулятися трошки довшою дорогою, повернути ліворуч, наприклад. По сходах біля весни спуститися. Колись ліворуч була теж інфраструктура добре розвинена. Рибний ресторан тут такий був цікавий. Зараз це звучить смішно, трускавець і рибний ресторан, правда. Магазини були різні, солодощі. То, що я пригадую, посуд продавали, ігрові автомати, звичайно, були. Що тут тільки не було. Це важко повірити, але колись вулиця Суховоля була така дуже активна. Тут народу йшло вверх, вниз, так, не знаю. В Ялті на набережні кращі часи. Так, і ресторан «Командор», то що ми згадали, рибний. А ти весну видно, ось тут все поруч. Магазини, кафе. Перейдемо, будь на той вік, подивимося. Суховоля 35А. До речі, Суховоля вулиця починається від церкви, там де. Ну, від костьола, тобто. Де стоїть Папа Римський Іван Павло ІІ. То початок вулиці Суховоля. Нагору вона йде аж до сільпа і до Кристала. Знаєш, всіх пожежі, напевно, нічого не змінилося. Підходимо вже майже-майже до цього такого невеличкого базарчика біля сходів, якого можна спуститись до бювету. Праворуч весна. Така весна на цей бік. Весна, той вік всі знають. Це вік весна така. Напис весна. Дитячий майданчик з'явився, але дерева порубали. Не знаю, чому так, чому зв'язок між рубанням дерев і організацією дитячого майданчика. А якщо направо повернути, то вийдемо прямо до бювета. Оце героїв упалі ворож пішла. Прямо тепер пішідна зона. Але відкритий знаходиться шлагбаум, я розумію, там. Мила калина. Світязь, далі світязянка. Так, трошки півколом пройдемо, щоб ще щось побачили нове. В
далі Афродіта, і кому цікаво, так як той торговий центр новий, який будується, як він виглядає з іншого боку, тому теж зараз побачу. А це весна. Кришталевий палац видно. І весна. Певно, не найкращий ракурс на кришталевий палац, але який же є. Тяг іде внизу. Екран ззаду непогано виглядає, якби ще звука не було. Дай, бивай. Людей. Скільки є?